как можно было утром соврать о решении Венецианской комиссии, которого еще не было. Как на это посмотрят в самой Венецианской комиссии? Как мы там выглядим? Кем мы там выглядим? Вот я таку величезну брехню і інсинуацію навколо Венеційської комісії ми мали тоді, коли Венеційська комісія дала висновок по закону про засади державної мовної політики. Тоді пан Ківалов перекрутив повністю позицію Венеційської комісії. Сьогодні десь приблизно така сама ситуація.